Тендер на тролейбуси у Чернівцях та Тернополі, новини з форуму «Харків Рестарт» та ведення проїзних квитків у Одесі. Ти дивишся 29-й тижневий випуск, ти на каналі Макс Трам. Розпочинаємо! Чернівці продовжують займатися закупівлею рухомого складу. Нещодавно Чернівецьке тролейбусне управління оголосило про проведення публічних закупівель 4 низькопідлогових тролейбусів «Соляріс Троліно 12». За словами начальника ЧТУ Петра Лисака, до тролейбусного управління надійшла комерційна пропозиція щодо цих тролейбусів з Чехії, оскільки там їх замінюватимуть на нові. Раніше чеська компанія вже надавала чернівцям 2 тролейбуси безоплатно. Це чудова новина, оскільки у міста спостерігається дефіцит рухомого складу, через який обмежено випуск тролейбусів на популярні маршрути. Таким чином, Чернівці можуть стати третім містом після Вінниці та Луцька, які матимуть у власному тролейбусному парку таку модель тролейбусу. Нагадаю, що паралельно у Чернівця проходить більш глобальний тендер на закупівлю 50 тролейбусів за кошти ЄБРР, 35 12-метрових, 5 тролейбусів з автономним ходом та 10 гармошок. Процедура пропозицій буде завершена до 4 грудня. У Києві відбувся форум «Харків Рестарт», який присвячений інвестиційному розвитку міста та повоєнній відбудові Харкова. На ньому було представлено багато цікавих проєктів, серед яких, звичайно, є і транспортні. На форумі виступав представник Європейського інвестиційного банку в Україні, де презентовано проєкти фінансування подовження Олексіївської лінії метро, будівництвом 2 станцій Державінська та Одеська, нового підземного метродепо та закупівлю рухомого складу підземки. Також у проєкті Державного бюджету України на даний момент передбачається виділення коштів на цей проєкт – 771 мільйона гривень. Але є також і не менш цікаві проєкти. А саме, 75 мільйонів євро на відновлення трамвайної інфраструктури, у тому числі депо, колії та закупівля нового рухомого складу, тобто Салтівському депо все ж таки буде. 10 мільйонів євро на закупівлю низькопідлогових тролейбусів та 10 мільйонів на створення інтелектуальної системи контролю трафіку у місті. У якому виді це буде реалізовано, будемо розбиратись. Також було представлено низку проєктів по ревіталізації простору. Реконструкція Лопанської набережної, комплекс на Немишлі та Олексіївці тощо. Але нас цікавитиме найбільше привокзальна площа з кардинально інакшим облаштуванням, що і зараз. Реорганізація простору дійсно там потрібна. Після перенесення розвороту громадського транспорту з площі у бік біля управи Південної залізниці, це була суцільна хаотична парковка. У нульові там заборонили проїзд, і тепер там величезний невикористаний простір Birchett View. Зараз це хочуть змінити. Головний пунктик – це створення транспортного хабу на місці парковки з південної сторони вокзалу. Прослідковується, що буде декілька платформ для автобусу, трамваю та таксі. А ще декілька трамвайних заїздів. Це щось неймовірне для Харкова. Далі трамвай вивертатиме на площу і охопить будівлю управи Південної залізниці з півночі. Таким чином трамвай з відшибу біля Макдональдсу переноситься ближче до головних входів. Чудово! Щось нагадує Двірцеву площу у Львові чи концепцію привокзальної Вінниці. На рендері помітно, що південна частина вокзалу віднесена до якогось торгівельного центру з підземним паркінгом, сама будівля з'їдає територію, де знаходиться сучасне розворотне коло південного вокзалу. Повно зелені, фонтанів, усе дуже по-харківськи. Десь мелькають велодоріжки та велопарковки, до яких велодоріжками не доїдеш. Певно, по Полтавському шляху ще є, уздовж вулиці Котляра є. І ще одна, що невідомо, чому обхоплює будівлю торгівельного центру і проходить посеред невеличкого плиткового простору. Ну, чисто для галочки зробили. Загалом є багато цікавих і прогресивних ідей. І я однозначно підтримую переніс розворотного трамвайного кола ближче до виходу з вокзалу та транспортний хаб. Харківська привокзальна площа є першим місцем, яке зустрічатиме багатьох туристів. І його треба, звичайно, привести до ладу. Чекатимемо наступних подробиць. Нещодавно у Одесі з'явилася нова приємна функція у «Приват-24» – це купівля проїзних квитків. Нещодавно КП «Одеськ міська електротранс» у кооперації з «Приватбанком» розширили можливість купівлі квитків, і так з'явилися проїзні на 7, 10, 15 та 90 днів. Сформували широке білетне меню, де пасажир матиме можливість придбати проїзний загальний, трамвай плюс тролейбус або ж на окремі види електротранспорту.
Так, наприклад, трамвайний чи тролейбусний проїзний на 3 місяці коштує 720 гривень, у той час як загальний – 920. Якщо розрахувати, що людина буде користуватися умовним трамваєм два рази на день на роботу і назад, то з 3-місячним проїзним економія коштів досягає трохи більше 40%. Звичайно, такі зручності доступні лише користувачам Приватбанку, але не всі ним користуються. Проблема у тому, що такі заходи треба вводити на загальному рівні, а саме повноцінний електронний квиток, транспортні карти тощо. В Одесі варто сконцентрувати увагу на тому, щоб відмовитися повністю від готівки та нарешті ввести валідатори, транспортні картки, які будуть доступні кожному пасажиру. В Тернополі планують оновлювати рухомий склад тролейбусу. На загальну суму у 5,5 мільйонів євро заплановано купівлю 12-метрових низькопідлогових тролейбусів. Прийом пропозицій буде тривати місяць до 26 жовтня, після чого буде обраний переможець. 28 липня Тернопільська міська рада ухвалила рішення про кредит ЄБРР у розмірі 11 мільйонів євро на 13 років на розвиток тролейбусної інфраструктури. За отриманий кредит комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» планує закупити до 30 нових низькопідлогових тролейбусів, ремонтне та діагностичне обладнання до них, продовжити тролейбусну контактну мережу, оновити тягову підстанцію та збудувати нову, модернізувати тролейбусне депо та тролейбусні зупинки. За інформацією сайту «Alltrans.ua», Тернопіль понад 15 років не проводив закупівель нових тролейбусів. Оновлення тролейбусного парку відбувалося шляхом заміни старих тролейбусів на вживані машини у хорошому стані, причому переважно зічленовані. Останніми новими тролейбусами у місті були три тролейбуси з Львівського автомобільного заводу, які були придбані у 2006-2008 роках. Це було все на цей тиждень. Я вам дякую за увагу. Пишіть, які новини були для вас важливими цього тижня. Також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо ви тут новенький. І тут я розповідаю про міський громадський транспорт України. З вами був Макс і до нових зустрічей.